воїни, які захищають її цілісність. Вони мужні, сміливі, хоробрі. Не шкодуючи власного життя, захищають неньку України. Багатьом з них, на жаль, не судилося повернутися живими. Вони перейшли на віки. І сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять випускника нашого навчального закладу, загиблого в боях на сході Андрійчука Віталія, який грішно загинув на сході України, захищаючи рідну землю.